податки і бізнес, пошук оптимальних рішень у 2024 році обговорили за круглим столом в ректораті Ужгородського національного університету. Мета цього заходу – обговорити найбільш актуальні питання, які стосуються податкового законодавства України. Я думаю, що каталізатором проведення цього заходу стало прийняття концепції податкової реформи наприкінці минулого року, де уряд пропонує дуже такі суттєві кроки, радикальні, я би сказав, зокрема, суттєве звуження застосування спрощеної системи оподаткування, це суттєво вплине на малий і середній бізнес. Звичайно, що ці речі потребують уваги. Не обійшлося і без критики новацій податкової концепції. Уряду прийнята національна стратегія доходів. Ну, сьогодні, я думаю, нам дасть її розгляд. Вона дуже велика. Це практично новий податковий кодекс. Я якраз сьогодні кажу пану Ярославу, що я почну з критики, бо я б хотіла, щоб стратегія була, виглядала інакше. Це є знов-таки напрямок удосконалення податкового законодавства, а не стратегія. Все, що буде сьогодні, і критикувати уряд. Подобається, що на неї вже і уряд посилається на податкову систему Європейського Союзу, куди ми йдемо, починає вчити. Практично новий податковий кодекс. Я якраз сьогодні кажу пану Ярославу, що я почну з критики, бо я б хотіла, щоб стратегія була, виглядала інакше. Це є знов-таки напрямок удосконалення податкового законодавства, а не стратегія. Ми йдемо до Європейського Союзу, а наші національні стратегії ми десь трошки згадуємо. Я би хотіла, щоб ми туди йшли, а не було так, що ми вже прийшли і починаємо думати, а як. Тобто я би хотіла, щоб ми вже це робили і конкретно, не просто гаслами. Стратегія державних доходів на найближчі 6 років актуальна і для економістів. Тут фахівці виділили низку проблемних питань. Це непростий воєнний час. Держава вишукує можливості додаткових джерел надходження до державного бюджету, балансування державного бюджету. Адже ми знаємо, що значну частку державного бюджету, зокрема, фінансується за рахунок зовнішніх вливань, кредитів, грантів. Яким чином держава буде вишуковувати такі джерела? Чи це буде за рахунок зростання оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема, і юридичних осіб, і зменшення можливостей тих підприємців, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, обліку і звітності? Чи це буде досягнуто за рахунок стимулювання зростання бази оподаткування? Чи держава спрямує свій погляд на зростання оподаткування великих корпорацій? Одне з практичних питань, що викликало інтерес учасників заходу – це блокування податкових накладних, а точніше його вирішення. Народне підприємство – це обігові кошти. І якщо блокують накладні, відповідно, не платять покупці, не розраховуються з нею, відповідно, податки не платять. І сама ця процедура, з одного боку, для підприємців, вона не дуже приємна, а з іншого боку, держава таким чином може контролювати правильність нарахування і сплату податків і поповнення бюджету. Тому тут є дві сторони – і позитивна, і негативна для підприємців, тому що підприємці десь так настроєні на те, що держава все блокує. Як на мене, немає діалогу відкритого. Тому от ці круглі столи тому й потрібні. Окрема увага за круглим столом – судовій практиці вирішення податкових спорів. Також обговорили доповідь спікера щодо особливостей оподаткування діяльності з будівництва житла. Це нелегкий час, який є в нашій країні. Надіюся, що при плідній дискусії будуть вирішені оптимальні моделі щодо вирішення тих моментів, які викликали проблеми певного бізнесу. І ця плідна співпраця між наукою і бізнесом, і представниками податкової системи буде використана в майбутньому в національному законодавстві. У результаті діалогу між підприємцями, податківцями, науковцями і владою – практичні рекомендації щодо вдосконалення податкової стратегії. Саме для цього Закарпатське відділення Асоціації правників України спільно з юридичним факультетом Ужгородського національного університету організували круглий стіл.